акція або ж знижка, де цього тижня можна буде вигідно заощадити копієчку. А ще ми порівняємо ціни на популярні продукти, аби ви могли б зробити вигідну покупку. Дивіться у програмі «Якісне життя». Сезон консервації розпочато. Робимо запаси оцту. Єдине, я смотрю, що він має бути спиртовий. 9% мені завжди потрібен для рецепту. Обираємо м'ясо для шашлику. Де дешевше? Зараз дуже гарна ціна на вирізку свинячу. Вона коштує зараз 139 гривень 90 копійок. Все, що допоможе вам заощадити. Не пропустіть. Цікаве попереду. Цієї п'ятниці ми завітали до 4 столичних супермаркетів – «Метро», «Ашан», «Фозі» та «Екомаркет». А от продуктовий кошик наповнили такими продуктами – баклажани, борошно, оцет, московська колбаса та пряники. Тож де можна заощадити копієчку – перевіримо. Овочі – улюблена складова харчової тарілки більшості українців, тож на ці продукти неабиякий попит. У сезон літньої мегапропозиції баклажани у списку номер 1. Та перш ніж відправити синенькі до кошика, переконайтеся у їх свіжості. Особливу увагу приділіть і зовнішньому вигляду. Небезпеку становлять перестиглі плоди, адже в них накопичується соланін – небезпечна речовина, що призводить до отруєння. Віддайте перевагу невеликим за розміром баклажанам. Насиченого темно-фіолетового кольору. Доступна ціна цього тижня на цей овоч у мережі магазинів «Ашан». Кілограм тут коштує лише 19 гривень 90 копійок. Найбільше за аналогічний продукт доведеться викласти у мережі гіпермаркетів «Метро» – 59 гривень 90 копійок. Полюбляють українці і акційні товари або ж товари зі знижкою, тож досить уважно за ними спостерігають та відслідковують, адже це неабияк заощаджує сімейний бюджет. Приходжу в магазин, то звичайно звертаю уваги. Є ті товари, які зазвичай є звичка, знаєте, брати вже, сім'я звикла до неї і до цих товарів. То звертаєш уваги, завжди є якісь пропозиції. Пропозиції по знижкам, по якості товару. І іноді навіть приходять смс-ки, там у вайбері приходять від магазину, що є такі пропозиції, такі знижки, будь ласка, приходьте. Навіть у літній сезон сирокопчені ковбаси залишаються популярними серед споживачів. І ароматна московська давно перестала бути дефіцитним продуктом, яку купують лише на свята. Дуже люблю московську ковбаску. Ну, я люблю, щоб було побільше такої салса. Такий вирів виготовляється тільки за державним стандартом. А от класичний склад – це 75% яловичини вищого гатунку, 25% хребтового сала, а також різні приправи і в жодному разі ніяких додаткових компонентів та харчових добавок. За ковбаскою цього тижня радимо завітати до мережі магазинів «Метро». За 100 грамів ковбасного виробу тут доведеться викласти 12 гривень 49 копійок. Найдорожча така сама продукція буде коштувати у мережі супермаркетів «Екомаркет» – 54,94 за 100 грамів. Яка пшениця, така й паляниця, кажуть у народі. А щоб паляниця була смачною, потрібно вдало обрати борошно. Обирайте борошно вищого гатунку, розфасоване у паперові пакети. У такій упаковці воно буде дихати і зберігати свої властивості. За упаковку вагою у 2 кілограми. Цього тижня варто завітати до магазину «Метро». Ціна на борошно тут становить 20 гривень 90 копійок. У екомаркеті доведеться віддати найвищу ціну за аналогічний товар – 23 гривні 80 копійок. Незамінний компонент для консервації – основа маринадів та соусів – оцет. Найпопулярнішим є спиртовий оцет. Єдине, я смотрю, що він має бути спиртовий. 9% мені завжди потрібен для рецепту. Отримують його шляхом природного зброджування. Що більше він містить різних натуральних компонентів, то вища його якість. Обов'язково перед купівлею звертайте увагу на колір продукту. Він повинен бути прозорим та без осаду. Заощадити копійчину, купуючи оцет, цього тижня можна буде у магазині «Фозі» – 10 гривень 99 копійок за літр. Найдорожче за оцет доведеться віддати у магазині
магазині «Метро» – 13 гривень 50 копійок. І в дорогу, і до чаю. Найкращий і економний варіант – пряники. Такі кондитерські вироби полюбляють і малеча, і дорослі. Аби отримати максимум насолоди, придивіться до термінів придатності. Зберігатися такі вироби мають не більше 30 діб в упакуванні. Вигідно цього тижня пряники купувати у мережі гіпермаркетів «Ашан». Ціна за упаковку 300 грамів становить 13 гривень 90 копійок. Найдорожче пряники коштують у мережі магазинів Фозі – 21 гривня 29 копійок. Чималі знижки цього тижня проходять у мережі гіпермаркетів «Метро». Червоні цінники вказують на акційний товар, який можна буде придбати протягом 2 тижнів. А ще «Метро» щовихідних застосовує додаткові знижки. Хорошою перевагою тут є і оптові цінники. Чим більше купуєш, тим більше заощаджуєш. Оптова ціна рахується від 3 одиниць. Зараз в наших торгівельних центрах ми маємо дуже багато товарів з акційними пропозиціями. Зараз літо, тому дуже актуальна це знижка на морозиво, на всі ріжки морозива. Знижка мінус 50%. Також дуже актуальна зараз снекова група. Ми маємо знижку мінус 30%. Актуальне м'ясо. Зараз дуже гарна ціна на вирізку свинячу. Вона коштує зараз 139 гривень 90 копійок. Також дуже гарна ціна на лосось. Зараз ціна 219 гривень 90 копійок. У магазині «Метро» цього тижня вигідна ціна на масло. Упаковка продукту жирністю 73% коштує 31 гривню 90 копійок. Незайвим буде прихопити і кисломолочний сир. Упаковка в 305 грамів тут вартує 34 гривні 90 копійок. Літні спеки часто вгамовують спрагу лимонадом. Придбати вигідно цей товар можна буде у мережі магазинів «Фозі». За півлітрову пляшку цього напою ви заплатите 15 гривень 40 копійок. Незайвим буде покласти до кошика і сосиски. Упаковка 285 грамів вам обійдеться у 32 гривні 40 копійок. Плануєте відпочинок? Прихопіть із собою ще й стейк зі свинини у маринаді. Кілограм цього виробу у «Фозі» коштує 119 гривень 90 копійок. Акції діють на всі групи товарів. Допустимо, якщо це фрешна продукція, продукція скоропорту, акція змінюється кожного тижня. Близько це 100 акційних позицій на кожен асортимент товару. Де б ви не були, на гастрономії, якщо молочні продукти, ковбасні продукти, сир, є також овочі, фрукти, зі знижкою можна придбати. «Ашан» теж радує своїх відвідувачів знижками. Наприклад, 900-грамова пляшка соняшникової олії тут коштує 32 гривні 90 копійок. Вдалою покупкою буде 150-грамова баночка шпротів, ціна яких лише 29 гривень 90 копійок. Наостанок не забудьте й про солоденьке, адже упаковка шоколадних цукерок у 160 грамів лише за 65 гривень. Сезон кавунів варто розпочинати у магазині «Екомаркет». Ціна за кілограм соковитої ягоди тут становить 9 гривень 99 копійок. Нагадаємо, цього тижня ми порівнювали 5 видів продукції у різних мережевих супермаркетах. Тож за баклажанами ми радимо завітати до мережі магазинів «Ашан» – 19,90 за кілограм. Дорожче за цей самий товар доведеться заплатити у магазині «Метро» – 59,90. За московською ковбаскою прямуйте до магазину «Метро» – 12,90 за 100 грамів продукту. За аналогічний товар віддати дорожче доведеться у магазині «Екомаркет» – 54,94 за 100 грамів. Прихопити 2-кілограмову пачку борошна радимо теж у магазині «Метро». Ціна – 20,90. Найдорожче борошно коштує у супермаркеті «Екомаркет» – 23 гривні 80 копійок. Плануєте консервацію? Тоді рушайте за оцтом до магазину «Фозі». Ціна за пляшку тут усього 10,99. А от у «Метро» за цей продукт вам доведеться заплатити 13 гривень 50 копійок. Придбати пряники до чаю вигідно цього тижня у мережі магазинів «Ашан» – лише 13,90 за 300-грамову пачку. Найдорожче за цей товар ви заплатите у магазині «Фозі» – 21 гривня 29 копійок. Гарного вам вибору!
Заощаджуйте з вигодою. З вами була програма «Якісне життя». Побачимось!